Брати і сестри, давайте ми встанемо на ноги і зустрінемо нашу молоду. Слава Господу, брати і сестри! Будь ласка, присядьте на декілька хвилин. Саша, Ірина, я вас поздоровляю. Оте, що вчора ще казалось, воно так довго тягнеться, так далеко, воно вже прийшло так бистро. Ви сьогодні стали перед Господом, перед вашими рідними, перед друзями і перед Господом. Нехай вас Бог благословить. Я знаю, що цей день Бог створив. Створив, і ми радіємо разом з вами за вас. Це ваш день, і ви маєте право на радість. Чуєте? Навіть якщо буде улыбка така, це ваш день. Улыбайтесь. От. І ми дякуємо Господа разом з вами, що до цього дня з Божої ласки Бог допоміг вам дожити і нам. Бог подарував мирне небо, де ми спокійно можемо лягати спати, просипаємось. І ми бачимо, що є охорона Господня над всіма нами. І Саша і Ірина дожили до такого великого дня радості і торжества. Хотів би вас запитати. Чи не змінили ви свого рішення і бажання поєднати свою долю сьогодні? Ірина, не передумала, тверди. Слава Господу! Значить, я зрозумів одне, що сьогоднішнього дня ви хочете далі йти разом по цьому жизненому, по жизненій дорозі, але вже разом, правда? Разом. Хай Бог благословить вас і допоможе. Ви знаєте, колись було одне весілля, і на те весілля був запрошений Ісус Христос. Біблія нам не говорить в цій історії, чи то була родина, чи то були просто знайомі. Но ми знаємо одне, що Ісус Христос був запрошений на те весілля. Я би хотів до вас звернутися. Чи ви бажаєте запросити Ісуса Христа? Для того, щоб Він присутствував своїм присутствием тут і благословив вас. Бажаєте? Брати і сестри, давайте ми разом помолимось, щоб Господь благословив. Піднімемось на наші ноги. Святий праведний Господь і Бог наш, ми тобі щиро дякуємо, Боже, за милості Твої, за благословіння Твої. Ми дякуємо тобі, Господи, за мирне небо над головою нашою, де, Господи, так в спокої, Господи, ми можемо зібратися в ім'я Твоє для того, щоб просити у Тебе благословіння. Господи, для цих двох молодих людей, для Саші, Ірини, Господи, я знаю, що понад усе вони сьогодні більше, ніж ми, бажають, щоб Ти благословив їх. Благослови, Господи, нехай вони будуть благословені від сьогоднішнього дня і на все своє життя бачать Твою милість і Твоє благословіння. За все прийми подяку, благослови мої уста. Дай те слово, яке необхідне для кожного з нас, і особливо для них. Прийми подяку і будь прославлений, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Ну, а ви наберіться терпіння, тому що сьогодні вся увага буде на вас. І ви зробите сьогодні от гарний настрій для людей.
Ви знаєте, Біблія каже, що на все є свій час. Правда? На все є свій час. Кажеться, не так давно, в родині ваших, в сім'ї ваших батьків прийшли ви. От батько сидить з мамою, держа на руках такого гарненького, маленького хлопчика, якому давали ім'я Саша. Вони цілували його. Вони шкодували його, оберігали його. І я думаю, не тільки думаю, я вірю, що вони склонялись перед Господом і просили: Господи, поможи нам виростити його, що він був просто людиною, добрим чоловіком в житті, а більше всього, що він був християнином, щоб він був віруючий. І Бог виконав просьбу ваших батьків. Я знаю і вірю, що був час і в сім'ю, де Ірина народилася, також держали гарненьку маленьку дівчинку. Може, знаєте, ще й писали на бумажці, яке ж дати гарне ім'я. Щоб не тільки сьогодні, а щоб і в житті воно було гарним і для чоловіка, і для дітей. І вибрали ім'я Ірина. Ви знаєте, також молилися. Кожен батько, який любить Господа і мама, вони завжди в своїй молитві деколи про себе забувають, але дітей ніколи. Просять для Господа, від Господа благословення для своїх дітей, щоб їх Бог благословив. Не тільки, коли вони живуть з ними, але навіть тоді, коли ви підете від них. І вони завжди будуть молитися за вас. Повірте, оце роблять тільки любящі батьки, які люблять Господа. От. І Біблія каже, на все свій час. Прийшов час, ви виросли, ви навчалися в церкві, в сім'ї, вас направляли до Господа. І прийшов час, ваш час, і ви свій час не упустили. Вона не упустила свій час, ти не упустив свій час. Ви знаєте, буває так, що молоді люди виростають і впускають свій час. Бог благословення дає, а молоді браття кажуть: а, мені ще зарано. Мені ще зарано. Вже дивіться, 24, вже 27, вже й 30, а вже потім жениться страшно. Час пройшов, поїзд пішов, все. Так само й дівчина. Буває, є хлопець, дає предложення. Слухай, ти мені нравишся. Ну, а дівчина, знаєте як, та я ще молода, я ще вспію. Ще на мене поподивляться. А буває, вже й не дивляться. Бог давав. Ви знаєте, якщо вовремя не жениться або не вийти заміж, то буває так, як от хто жив в селі, то вони знають, коли сажають розсаду, помідори сіють або огірочки. І коли вони починають всходити і їх вовремя не пікірувати або не розсадити, як ви думаєте, вони ростуть чи ні? Вони ростуть. Але які вони ростуть? Вони починають буяти, правда? Вони тоненькі такі, як дубчики. І вже з їх не дуже буде хороший плод. Чуєте? Через те Біблія каже, що на все є свій час. Ви воспользувались тим часом, ви зрозуміли, що ви не можете один без одного. Ви почувствували це в серці своєму. От. І хай вас Бог благословить. Що таке шлюб? Шлюб – це таке поєднання двох людей. Шлюб. Це між чоловіком і жінкою, між братом і сестрою, між хлопцем і дівчиною поєднається двоє сердець. От. Це є шлюб. Як складається шлюб? З чого він складається? Він у вас також цікаво складався, правда? Сашко приїхав декілька років сюди, до цієї країни. Ірина ще возростала там. Я не знаю, де ви зустрілися. Це знаєте ви. От. Шлюб складається з трьох частей або на трьох рівнях. Це дух, душа і тіло. І шлюб починається з душі. Коли був час,
Опять же, я вертаюсь до свого слова, коли ви вперше побачили один одного. Я не знаю, чи це був телефон, чи це десь була Україна. Я не знаю, я вас лично не питав. Але знаєте це ви. До чого я веду? Шлюб починається з душі. От. Десь там, в почуттях вашої душі, коли ваші погляди зустрілися один з одним, щось трапилось. Серце почало битися в 2-3 рази швидше. Дивіться, і сон пропав. І думки пішли. Слухай, я ще такої гарної не бачив. І починай думати, слухай, а може це від Господа? І думки, в Ірини свої думки, в Саші свої думки, прийшли почуття. І починають молитися, Боже, ну так хочеться побачити або взначити це від Тебе. Батьки моляться, але вже починаєте молитися ви. Господи, дай взначити від Тебе він, чи то від Тебе вона, чи то ні. І вже починаємо молитися. Десь беремо пост, щоб ніхто не знав, Господи. Ну дай, щоб не ошибнутися. Ніхто ж не хоче бути в проіграшному положенні, правда? Всі хочуть виграти. Виграти, щоб вона була гарна, добра, от, щоб вона була благословенна, щоб народжувала діток здорових. Така ж і сестричка Ірина думає, Господи, що він то гарний, красивий, то мечта кожної дівчини такого чоловіка мати. Але ще хочеться, щоб він добрий був. І теж починає молитися, щоб не ошибнутися. І це був старт ваших почуттів. Це був старт, коли ви побачили один одного, і пішло розположення один до одного. Я хочу сказати, дорогенькі мої, якщо ви шлюб, сімейне життя проживете щасливо, гарно, добре, повірте, що перше почуття ви ніколи не забудете. І за ці почуття, які вам Бог дав один до одного, ви будете дякувати Богу все своє життя, що ви не пожаліли, що ви з'єдналися один з одного, що Ірина пішла заміж за Сашу, Саша женився на Ірині, ніколи не пожалієте. Оце перше почуття ви будете згадувати все ваше життя. Але якщо, не дай Бог, десь буде трещинка, десь ворог, вкрадеться, ви знаєте, прийде якась гіркота на вашу душу, десь тихенько будете плакати один від одного, буде огорчення, ви не раз згадаєте і скажете, де воно взялося на мою голову? Лучше б я тебе ніколи не був зустрічав, або тебе не побачила. Хай Бог вас береже в цьому. Хай ці почуття, які ви маєте сьогодні один до одного, щоб вони були завжди з вами. Щоб ви ще більше зближались один з одного, щоб ви більше доповняли один одного. От. І про це говорить, знаєте, про це говорить те, що люди жалкують про той період почуттів, коли так кажуть, що де воно прийшло на моє, на мою голову. А на духовному рівні, я знаю, що ваші батьки, які на Україні зараз дивляться онлайн, або батьки, які тут присутствують. Я знаю, що ніхто вас так не любив у вашому житті, як любили вас ваші батьки. Повірте, це правда. Може, ви не зовсім ще розумієте це, але ви зрозумієте, коли ви самі станете батьками. Ви зрозумієте тоді ваших батьків. Вони вас любили. Вони молилися за вас. І ось на духовному рівні от, трапилось так, що ви також прийшли до осознання, що вам треба, що ви не можете один без одного, ви молилися, ви просили якогось ведіння до Господа, от, що Бог устроїв, ви хотіли знати якусь волю від Господа. Ви знаєте, люди по-різному вирішують це питання. По-різному вирішують це питання. Хтось, знаєте, шукає свою половинку, іде в кінотеатр, бо сьогодні так прийнято, на жаль, к стиду віруючих братів і сестер,
ідуть в кінотеатри. Це неправильно. Вибирай там. Хтось іде там в білярдний стол, хтось там в парилку їде, хтось там ще кудись іде, шукає собі половинки. Але добре, коли половинка половинку шукає в церкві. Коли шукають на колінах перед Господом і знаходять. Буває, деколи знайдуть і гарних, але нещасливі люди. Бо неправильно шукали. Неправильно шукали. Але я вірю, ви молоді. Ви такі ще зовсім молоді. І я знаю, що ви були іскрені перед Господом. І я думаю, що Бог був іскрений до вас. Отак Бог устроїв, що Іринка приїхала до Америки, Бог устроїв тут, і день весілля устрояє. Звісно, хотілося б, щоб і батьки були тут, Руслан і Таня, але я знаю, що вони духом присутствують, з молитвою сьогодні будуть благословляти вас. Вони дивляться нас, хай їх Бог благословить за таку гарну дочку, але щоб ще вона була і доброю, доброю жінкою для тебе. І якщо будете гарно жити, повірте, що буде приємно вашим батькам, які на Україні, які тут, буде приємно і нам, служителям. Знаєте чому? Тому що не треба буде лишні рази йти мирить. Бо коли немирно живуть, тоді хватає і батькам, хватає і служителям, і сусіди дивляться якось на віруючих людей не так. Бережіть себе. Хай вам Бог в цьому поможе і благословить. Ви знаєте, був час, є на сторінках Біблії така історія про Авраама. Ця людина, яка іскрено так познайомилась з Господом, яка полюбила Господа, повірила в Нього. І навіть Бог з небес сказав, що це є друг мій, назвав його другом. І дивіться, пройшло все життя, Бог пообіцяв йому сина. Життя проходить, жінка постаріла, вже і Авраам, наверное, зігнувся, а тут приходить посланник від Господа, і каже, через рік прийдемо, в тебе буде син. А він продовжує вірить. Вже Сара почала сміятися, жінка. Да про яких дітей говорите? Я вже все. Але Бог є вірний своєму слову. Народжується Ісаак. Проходить час. Ісаак возростає. Знаєте, дитя, син старості. Люблять йому все своє, віддають батьки. Все саме найкраще, саме найлучше. І проходить час, 10, 20 років, 30, проблема, Ісаак не жениться. Може, батько вже, знаєте, переживав, синок, ну а причина? Ну що такі, ну нормальні люди женяться, от як он, Саша з Іриною, 18, 20, це нормально. Ну ще 24, 25, нормально, ну вже як вже за 30, то вже ненормально, от, то вже погано. От. І помирає Сара. Помирає мама Ісаака, не побачила невістки, жінки сина, не побачила внуки, не подержала на руках, не понянчила їх. І прийшла така скорб на серце Ісааку, що написано, апетит пропав, його сон нема, і він не мог утішитися за своєю мамою. Добре за мамою жить було. Накормить її, постирає, і погладить. Чоб не добре? Добре. І запереживав за його батько Авраам. Він постарів, написано. А Ісаак переживає, плаче, скучає. Ісаак, Авраам знав, що йому не вистачає. І він тихенько зве слугу свого, де каже, ходи на сюди. І він йому відкриває своє серце. Каже, в мене багато є добрих слуг, але ти один із найкращих. Я тобі довірю судьбу мого сина. Поможи мені. Іди, каже, туди, де мої родство живуть. І вибери, каже, із тої землі, з того народу, звідки, каже, ми пішли, для мого сина жінку. Представляєте? Не то ж не машину виграти на акшені. Граєш машину на акшені, то переживаєш. Бо деколи можна виграти, а воно скотчем приклеєне, дивиться, воно все падає. А гроші заплатив великі. Ну, це желізо. Ну, а то ж невеста. І він ложить руку під стегно, дає клятву, що каже, я вирішу це питання. А сам йде і молиться, і задає Богу питання, Господи, як вибрати, щоб вона понравилась йому? Представляєте?
І написано, коли він приходить ближче до цього города, починає молитися до Бога і ставить деякі условия. А Бог наблюдає. Наблюдає там за Ісааком, за Авраамом, за слугою. І Бог посилає в той час, коли цей молиться, молоду гарну дівчину, Ревеку. Я не знаю, яка вона була. Як Ірина, з чорними очами, темненька. Може, вона була з голубими очами. І я не знаю, Біблія нам не пише. І коли він прийшов, попросив її пить, вона так з радістю. Вони ж не зговорилися, і вона не чула, що він просив, які условия ставив перед Господом. Не хочеться ошибнутися, хочеться так, щоб і мені понравилося, і Аврааму, а більше всього Ісаку. І коли він попросив пить, вона каже, «Да, я ж і твоїх верблюдів напою». А він п'є і наблюдає, а вона все туди воду носить. Ну, верблюди, знаєте, скільки п'є води багато. А якщо там їх було несколько, попробуй напоїть. А вона старанно так старається, не понімає, що ответ овцій дівчині. Коли вона напоїла, він спитав, він дає подарки, спитав, чия ти, хто ти. І попав іменно до родственників. Коли він прийшов в хату, додому їх, вона побігла, звістила, там наготовили їжу. А він каже, ні, я не буду їсти. Не буду їсти, пить, поки я не рішу питання. Рішає своє питання, а тоді вже їсти. Позвали невесту. Согласна пойти? Согласна. Ну ти ж його не бачила. І що? Але я чувствую серцем, що то він мій. Представляєте? Не бачивши жінки, дівчини або хлопця, і давай своє согласие. Ну, хто б схотів би, браття, от там холосіки є, хто б хотів би себе так, щоб за його рішили питання? Ну, я не думаю. Сьогодні Бог дав для кожного молодого чоловіка, і дівчини, і брата, і сестри вибор, правда? Кожна людина може вибирати сама. Чи може в тебе так, як в Аврааму? Батьки рішили за тебе? Ні, сам рішав, правда? Сам. От бач, Бог дав тобі право. Право на вибор. Звісно, Бог дав право на вибор братям. А сестрам вже не дав такого. Дав право на вибор братям, але на прийняття рішення согласиться, що вже дав Бог сестрам. Вона ж могла б сказати, Саша, ні, ти мені не підходиш. І вона цього не зробила. Знаєш, як то було, ну, як кажуть, гарбузу поцунула. От казала ж, мене тако гарно. Знаєш, як на мене всі дивляться. А вона так не зробила. Це говорить про те, що вона прийняла рішення, вона щось в тобі побачила, те, що не побачила, можливо, в других. А побачила те, що з тобою можна буде прожити, що ти будеш гарним чоловіком, заботливим чоловіком, любящим Господа, молитвенником. Це буде у вашій сім'ї. Ви будете вчитися, будуть ошибки у вашій сім'ї. Але знайте, що ошибки рішаються з Господом. Бог є мудрість. І коли люди правильно рішають, вони благословені. Дивіться далі. Верблюди йдуть назад. А там Ісак. Як ви думаєте, він переживав чи ні? Я думаю, що переживав. Написано, що він в прохладу вже день склонявся до вечора, сонце заходить після жаркого дня, а він вийшов в пустиню, в полі написано, порозмишляти. Що ж я так думав не раз? О чом цей чоловік мог розмишляти? Ну, про що він мог розмишляти тоді, коли слуга поїхав рішити за його питання? Я думаю, що він рішав, порозмишляв, яка ж то вона буде? Чи полюблю я її? Чи вона мене полюбить? Чи понравиться вона мені вид її? Чи стан їй понравиться? А може її голос такий мужський? Ну, розмишляв. І вдруг він побачив караван, він узнав верблюдів своїх, він узнав сидящого слугу. Може, ще тако, знаєте, прищурював очі, дивився. І вона побачила ж, почувствувала серцем. Каже, хто то? А це, каже, господин,
Вона бистренько себе приукрасила, накрила своє лице і до последнього скривала своє лице, щоб інтригувати його, напевно, да? І коли не прийшли, написано, що вона зійшла з осла, чи цього з верблюда. І написано, коли вони вийшли в дом, коли він її побачив, то Біблія каже, що він настільки її полюбив, що й забув про маму. Написано, утішився. Ну так написано. Утішився. Прийшла радість до його. Дорогенькі мої, брати і сестри, особливо ви, Ірина, Саша. І я знаю, що сьогодні на це місце дивляться очі Бога. І якщо ти, брат Саша, був добрим перед Господом і своє життя старався вести правильно, повір, що ти не ошибся в їй. Вона тебе буде доповняти. Вона буде приносити тільки добре тобі. Вона буде старатися все зробити для того, щоб ти був самим щасливим чоловіком на землі. Але якщо твоє життя було неправильним, тайне життя неправильним було, повір, що Бог буде працювати через неї. Бог буде шліфувати, обрізати. Так само і наоборот, Ірина. Якщо ти старалася в своєму молодому віці шукати Господа, молитися, повір, Він буде тебе доповняти. І вам буде разом добре. Оцього ми желаємо вам. Бажають вам батьки ваші, бажає ваша родина. І саме більше, я думаю, що і хоче цього Господь. Бог хоче, Бог в цьому заінтересований, щоб сім'я, християнська сім'я, була щаслива. Вийти заміж, жениться – це ще не все. Ви смілі люди, я вам скажу. Ви смілі люди. Ви не побоялись взяти на себе відповідальність один за одного. Чуєте? Вона тепер бере відповідальність перед Господом за тебе. В її були свої правила, як в жінки. Якщо вона сьогодні була там, ну, я не знаю, як ти її називав, Ірина, сестра Ірина, може, якісь ще гарніші слова, то сьогоднішнього дня вона вже тебе буде ще більше. Жінка, чуєш? Вона вже буде жінка, ти для неї будеш чоловіком. От. І ви не побоялись взяти відповідальність. Сьогодні багато людей, на жаль, в цій країні, я вже приводив статистику, люди не хочуть жениться, або виходять заміж, або розводяться. Їм проще сьогодні жити, собачку завести, або два коти. Животних заводять. Чому? Тому що бояться відповідальності. Так проще. Насипав, вигуляв і все. І ні за що не відповідаєш. А ви все-таки ризикнули. Хай вас Бог благословить, поможе. От. І я хочу сказати, сестра Ірина, що до сьогоднішнього дня ти була свободною. Хотіла, йшла на роботу. Не хотіла, не йшла на роботу. Хотіла, помила посуду. Хотіла, не мила. Мама помиє. Чи де ти там жила, я не знаю. Родичі помиють. Прибрати так само хату. Хочеш, приберу, не хочеш, не приберу. Але сьогоднішнього дня ти вже будеш відповідальна, щоб в хаті був порядок, щоб чоловік був гарно обстіраний, поглажений. От. Побрити, щоб гарний був, щоб не заростав так. От. Подсказати йому треба буде. Ти будеш відповідати за його. От. Щоб такі, знаєш, як Самсона коси не заводив. Сказати, що неприлічно, давай на трошки в порядок себе. В штанцях пориваних в собрання не можна йти. Да, то на то твоя обов'язаність. Каже, мудра жена що робить? Ну, устрояє хату свою, дом свій, Біблія так каже. Це мудра все робить жінка. А нерозумна вона, знаєш, вона завжди буде казати, знаєш як, мені не було коли. І цілий день буде от перед собою екран. День пройшов, не прибрано, не наготовлено, їй не було коли. Це нерозумна жінка. От. І будуть сварки із-за цього. Так що будь мудрою жінкою. От. І Біблія каже, що хто ще й знайшов добру жінку, то ціна для її нема ціни на землі.
якщо ще будеш добродетельною жінкою. Я думаю, що Саша то й дивився, наверное, на добродетельність, правда? Що вона вміла і сказала: ой, сорі, ой, я постараюсь, я виправлюсь. От, і щось добре зробить, оце і добродетельна жінка. От. Хай Бог благословить вас і поможе. Я хочу прочитати Слово Боже, де записано Єфесянам для тебе, сестра Іра, 5 глава. Якщо ти хочеш щасливу сім'ю, що він тебе любив, поважав, то каже Біблія, слухай, що говорить Слово Боже. Жони, повинуйтесь своїм мужям. Скажіть, це багато чи ні? Просить Біблія. Від жінки до чоловік. Небагато. Це небагато. Але, на жаль, сьогодні дуже багато є проблем в сім'ях. Знаєте чому? Тому що не читають Божого Слова. А якщо читають, то вони його не виконують. Через те й проблеми, через те сварки, немир, через те дітки остаються сиротами. Але коли жінка любить свого чоловіка, любить Господа, повірте, ото Бог на небі, а він на землі. Отак Бог сравнює чоловіка в сім'ї. І Біблія каже, жінки коріться своїм чоловікам во всьому, ну, кроме гріха, звісно. І коли будеш любити і кориться, жінка – то такий інструмент, що, знаєш, вона і вирівняти може, і загнути може, і погоду сонечко принести в сім'ю, і дощ може принести. Це все ж жінки зависить. От. Так що користь своєму чоловіку, і у вас все буде добре. Хай вас Бог благословить. Згідно таке чи ні? Згідно. Ну, це ж не важко. Будь просто покірливою жінкою. І повір, якщо ти будеш покірна тому, хто рядом з тобою, то ти будеш покірна той, хто далі від вас, але там, на небесах. Бо як можна покорятися Господу, якого ми не бачимо, коли рядом є чоловік, а ми йому не покоряємося, да? Жінки. Хай благословить тебе Господь. От. Ну, звісно, кротость теж, вона украшає жінку. Ну, не такою кротостю. Я зайшов в одну сім'ю. Тут, в Америці. Десь років 15 назад. От. І бачу, жінка така кротка, смиренна, мовчить. А я вже потім йому кажу, слухай, ну, тобі повезло. А він каже, чим? Кажу, жінкою. Така кротка, смиренна. Коли ми бесідуємо, вона навіть в бесіду не вмішується. А він засміявся, каже, о, вона каже, як розсердиться, то півтора-дві неділі в кротості, каже, мовчить, не говорить, не хорошо, не погано. Вона червона, каже, ходить. Це неправильно. Це не кротость. От, це неправильно. От, кротка – це є кротка. А обідчива – це є обідчива. Так що хай Бог благословить, щоб ти, знаєш, була благословена і на кротость, і на послушання, і більше на все, на любов. Добре, хай Бог благословить, брат Саша. Сьогоднішня дня ти береш за її відповідальність, за її, знаєш, не тільки перед батьками, все-таки батьки її довіряють тобі. Вони ж могли б її не пустити в цю Америку, чи ні? Могли б же ж сказати, Ірина, ніякої Америки, ми тобі тут знайдемо, от, ще вищого знайдемо, чи, може, трошки нижчого. От. Але ж вони все-таки пустили. І все-таки перед Господом нехай вона така буде гарна. І ти приумнож цю красоту для її. Щоб і батьки ніколи не пожаліли, що вони виросли і віддали в недобрі руки. І що вона ніколи, повір, ніколи не плакала у вашій сім'ї. Звісно, будуть труднощі, будуть переживання, саме будуть сльози. Тому що склоняєшся перед Господом, молишся, сльози течуть. Але це одне. Друге – це коли чоловіки обіжають своїх жінок. Просто незаслужено.
бо так йому захотілося, хотів показати, що я мужик в сім'ї. І жінки плачуть, ограничують фінансово, не дозволяють з батьками общатися, з родиною. А це обідно, обідно. Хай не буде так у вашому домі. От. Тому що за цим всім, за цією квіткою, за цим подарком, я вважаю, що це подарок тобі від Господа, от. Щоб ти не отримав наказання від Господа. Бог наблюдає. Наблюдає за нами, чоловіками, Бог наблюдає і за жінками. От. Саме головне, ви свою сім'ю стройте на довірі. Довіряйте один одному. З любов'ю довіряйте. Не добре, коли ревність. Ні, воно, як сказати, ревність дуже непогана, як є. Але коли вже чересчур ревність, це вже не добре. Якісь вічні подозрення, от, якісь вічні якісь мислі преслідують. Довіряйте, і вам буде добре, вам буде легко. Бо коли не довіряють один одному, буває, життя пройде, а вони висказують чоловіки жінкам, от, або наоборот, жінки чоловікам. Довіряйте один одному, будьте чесні. Чесні во всьому, чесні один до одного, чесні в своїх думках, чесні в очах своїх. Не дивіться те, що не угодно Господу. Тому що буває, інформація приходить через наші очі. Подивився і пішов процес в мислях, потім йде в серце. І та розпуста, вона такий ход набирає, що не можна ради дати. Будьте чесні. Не дивіться туди, куди не треба. Не заходьте туди. Ось, дивись на її. Зранку до вечора, з вечора до ранку, якщо сна нема. Біблія каже, наслаждайся життю з жіною твоєю. От, хай буде наслаждення вона тобі во всі дні життя твоєї. От. Так що пленила вона тебе. Сьогоднішнього дня ти пленник. Знаєш, ти вже не свободний чоловік. Знаєш, от нам в Україні зараз війна йде і беруть в плен. Беруть плен воєнних. Вони не свободні люди. От вона тебе взяла в плен. Пленила красотою своєю. Да? Так що все. Це навсегда. Це скільки буде жити на цій землі. Поэтому від тебе, брат Саша, також апостол Павел каже два місця Писання, такі місця. Це записано Ефесян. От, я прочитаю. «Мужья, любите своїх жон, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее». Чуєш? «Мужья, любите своїх жон, как Христос церковь». А як Христос церковь возлюбив? Це була жертва на любов. Настільки він возлюбив, що оставив Батька Небесного, оставив небо і прийшов на цю грязну, гріховну землю, віддав себе за всіх людей, і за вас в тому числі, і за мене, щоб ми мали життя вічне, щоб нам простить, очистить. Чуєте? Оце є жертвена любов. Отак ти полюби Ірину, як Христос полюбив церкву. Бережи її. Бережи її, і тобі буде добре. Воно приходить з роками, з годами. От. В другому місці написано, апостол Петро каже, так же і ви, мужья, обращайтесь благоразумно з жонами, як з немощнейшим сосудом, оказывая їм честь, як сонаслідницям благодатної жизни, дабы вам не було препятствия в молитвах. Чуєш? Біблія каже, никак-нибудь обращайся з жінкою. Никак-нибудь. Це личность, за яку Бог теж страдав, помирав. І Бог за жінок він наблюдає, за сестер. От, щоб ви обращались благоразумно, як з немощнейшим сосудом, от, оказує їм честь. Тому що буває так, обідив, кинув слово, а воно ранило жінку. А потім йде і каже, я тебе люблю. Я кажу, любов, коли ранив. От. А коли стає на молитву, молитви немає. От. Чи в жінки, чи в чоловіка. Не кидайтесь словами в житті. На добрі слова будьте щедрі. От. І приносять тільки добре один одному. І повірте, що вам буде дуже добре. Хай вас Бог благословить. Саша, згідність з цим.
любить, оберігать, захищати її. Не будь жадним для жінки. Згідний цим? Згідний. Не жалій, не жалій. На все є Біблія, каже, свій час. Ми з вами говорили на бесіді, що на все є пора часу. Пройде деякий час, і то, що сьогодні може, чи їжа, чи одежа, то вже через пару років їй це не потрібно буде. Вже вона буде соответствувати своєму возрасту. От. Також хотів би добавити вам, що у вас додається сьогоднішнього дня ще одні батьки. Ірина, ти вже тренувалась чи ні називати тата Колю татом чи ні? Сьогодні у тебе буде така можливість. Маму Ліну, тобі треба буде назвати їх мамою, татом. Так само і Сашку треба буде позвонити і сказати: тату, мамо, спасіба за Ірину. От, повірте, я її не обіжу, а їм буде як бальзам на серці. От, не стидайтесь. Що я так говорю? Колись я жив на Україні, і жінка прожила з чоловіком все своє життя. Чужим людям вона казала завжди: «Мой Петя, мой». А йому вона ніколи не казала: «Петя, ходи зі мною». Ніколи. Вона завжди казала: «Ей, ей». І це вже коли їй не стало, він оце свідчив. Каже: «Моя ніколи мене не називала по імені». Називайте один одного по імені. Не такими, знаєте, ну, іменами, як сьогодні там кажуть, такими ж іменами животних. Є в кожного з нас ім'я, гарне ім'я. Брат Саша, да, це Сашко, от, Ірина, Іринка, як ти назвеш? Але сьогодні там називають, там, знаєш, і котик, і там, чуть ли там, не знаю, і голубкою. А тут повернувся і може обозвати теж животним і недобрим. Називайте гарними словами. І батьків прийміть як батьків. Ви будете жити віддільно. Не забувайте ваших батьків. То, що вони ще молоді, але їм буде хотіться, щоб ви позвонили, щоб ви заїхали, от, щоб ви спитали: тату, як ви? Мамо, як ви? Чи не так, брат Микола? Так хотілося б. Знаєте, так. От. Так що, хай вас Бог благословить. Хотів би побажати вам, батькам, сестри Ліни і брату Миколи, якби отут во не стояло, якби сльози не крутились, але на так создана земля і життя людини. Приходить час, якби ви не шкодували їх, якби ви не старалися для дітей своїх, вам треба все-таки согласитися, що от прийшла вона і забрала просто так. Або він прийшов і забрав від своїх батьків, від її батьків. От. Неділю назад я свого сина женив. Ну, теж я розумію, Коля каже, мене тут стоїть. Ну, мене теж стояло. Думаю, ну, якось так з ним і по роботі, так, і він в мене був так, як права рука. Але я якось так легше. Жінка, то вона так каже: не можу видохнути. Кажу: видохни. Мусиш це зробити, тому що так Біблія каже. Ми так зробили. Тобто з нашими батьками. З нами так зроблять. І з їми так зроблять. Кажу: так життя устроєно. Так що від сьогоднішнього дня, каже Біблія, що оставить отця і мать, приліпиться к житті своєї, буде двоє одна плоть. От, так що, брат Микола, я знаю, що ви будете ще більше любити їх з сестрою Ліною. От, але коли вже появляться діти, внуки, то ще більше будете любити внуків, чим їх. От, це така якась закономірність. Не знаю, я ще не маю внуків, але так кажуть. Я колись своєму батьку казав: чого ви там, треба то? А він каже: а, ти не знаєш. Кажу: то ви з нами такі строгі були, а з дітьми, бо то, каже, внуки. То внуки. От, і отпустіть, благословіть. Все, що ви можете зробити, ви зробили. Ви їм дали життя. Ви таких виростли гарних, такого Сашу, знаєте, це дуб, це благословення. Так само і Ірину. От, батькам теж. Хай батьки благословлять сьогодні, вони мають право ще зробити одне таке. Благословіть батьківським благословенням. От, і відпустіть їх, дайте їм состояться однією сім'єю. От, тому що якщо не відпустити від себе, і вам буде важко, і їм буде важко.
От, так що відпустіть і благословіть. Нехай Бог в цьому благословить. Перед нами буде молитва. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Перша молитва, сімейна молитва, починається ось цього місця. Перша сімейна молитва починається з Дому Божого. Брати і сестри, сімейні люди, хто вдома не молиться, згадайте ваш отакий самий день, коли ви стояли, коли ви разом склонялися перед Господом і коли ви просили благословення на ваше життя. Сьогодні вони помоляться, попросять благословення перед Господом і у Господа, щоб Бог пішов з ними, з вами, у ваше сімейне життя. Щоб не трапилось в житті, пам'ятайте одне, що той, який вас полюбив, ніколи, ніколи, ніколи вас не оставить. Якщо ви його не оставите, чуєте? Не оставляйте Господа, бережіть один одного і будьте щасливі у вашому житті. Коли прийдуть ваше життя, дітки, приймайте їх як подарок від Господа. Тому що ви не знаєте, народжуючи дітей, ми не знаємо, ким вони будуть. Дехто каже, о, тепер такий час настав, а вдруг війна почнеться, а вдруг економіка впаде, а чим я буду кормити своїх дітей? Не думайте про це. Довіртеся Господу. Повірте, що і ваші батьки народжували. Вона є старші браті які, і сестри, які народжували великі сім'ї. І Бог благословив. Ніхто з голоду не помер. Да, були колись часи. Смутні часи, такі, як зараз на Україні, на Восточній Україні. І то люди народжують дітей в таких часах. От, так що прийміть, це є подарок від Господа. І ведіть їх до церкви, до Господа. Ведіть до діда з бабою. От, і хай радують вони, щоб вони не плакали, а наоборот. Хай вас Бог благословить. Згідні молитися, згідні. Брат Микола, Ліна, готові молитися? Я знаю, що нас дивляться на Україні. Брат Руслан, сестра Таня. Я знаю, що ви теж готові вже помолитися. Ось. І зараз наші молоді склонять свої коліна перед Господом. Вони повернуться один до одного, візьмуть один одного за руки. Помолиться сестра Ірина. Потім помолиться брат Саша. Потім помолиться сестра Ліна, потім помолиться брат Микола, потім помоляться батьки, які живуть на Україні, нехай дадуть своє благословіння, потім помолиться родина, церква, і я заключу молитвою з покладанням рук. Згідні? Давайте, поверчайтесь один до одного, склоняйте свої коліна, а ми, давайте, брати і сестри, встанемо на наші ноги і підтримаємо їх в молитві. Боже, я пристала перед Твоїм лицем. Я хочу дякувати Тебе за всі Твої милості, любов, доброту. Алілуя Тобі. Боже, я прошу Тебе, благослови нас Сашкою, благослови початок нашого сімейного життя. Так, Господи, Боже, благослови. Я прошу Тебе, допоможи мені, дай мені бути вірною, чесною дружиною для нього. Господи, я благаю благослови. Тебе, Боже. Благослови, дай, щоб ми любили один одного все наше життя. Поможи, Боже, Господи, я прошу Тебе. Поможи, допоможи мені. Ти знаєш, як мені важко без батьків. Я хотіла б, щоб вони були тут, Боже. Благослови їх там. Допоможи. Я Тебе умоляю. Я дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую за гостей, які прийшли розділити з нами цю радість. Дякую Тобі за все, Боже. Благослови нас Сашкою, благослови нас дітками, фінансово благослови, духовно, фізично, щоб в нас все було добре, щоб ми ні в чому не нуждались. Хай Твоя любов, охорона буде завжди над нами. Хай Твій ангел-охоронитель буде завжди з нами, Боже. Де б ми не були, в якій би ми ситуації не були, будь завжди з нами. Благослови нас, допоможи. Ти знаєш моє життя, ти знаєш його життя, Боже.
Ти знаєш нас, допоможи нам. Ми довіряємо в Твої руки наше теперішнє і майбутнє. Так, Господи. Я прошу в Тебе милості. Благослови продовження цього дня. Так, Боже, Тобі за все слава, хвала, подяка, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Боже мій, я дякую Тобі за сьогоднішній такий прекрасний час. Я стою перед Тобою на колінах, щоб подякувати за цю любов, яку Ти дарував моєму серцю. Боже, я дякую Тобі за Іринку, за те, що Ти благословляв все, що було між нами. Ти зберігав нас від всякого гріха. Боже, Ти дав нам сьогоднішній день, день весілля. Ти благословив підготовку, Ти все благословив. Я дякую Тобі, Отець Небесний. Я дякую Тобі за батьків, які відпустили і дали мені, Боже, щоб я ніс відповідальність за її і за себе, Боже. Я дякую за своїх батьків, які помагали, благословляли. Я Тебе дуже прошу, поблагословляй нас надалі, благослови цей початок сім'ї, Боже. Ти бачиш, я буду нести відповідальність не тільки за себе, а й за свою вже сім'ю. Я Тебе дуже прошу, дай мені мужності, Боже, щоб я був завжди підтримкою для своєї дружини. Я прошу, бо благослови нас з дітками надалі, благословляй нас духовно, Отець Небесний, благословляй фізично, благослови фінансово, я Тебе дуже прошу, благослови продовження цього дня, Боже, я прошу Тебе, поблагословляй нас надалі. Я все віддаю в руки Твої, Ти будь прославлений, возвеличений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Боже мій, схилилися перед лицем Твоїм. Боже, Ти бачив наше життя до сьогоднішнього дня. Ти бачив все, Господи. Ти бачив переживання, Господь, на протязі всього життя. Коли я ще народжувала його маленьким, Боже, була опасність велика. Ти благословив, Господи, скільки було загрози його життю, Боже. Ти благословляв нашого синочка Сашу, Господи. Ти дарував життя йому, ростив його. Боже, я дякую Тебе. Алілуя. Я дякую Тебе, Боже, що бачимо його сьогодні не одного. Ти подарував йому прекрасну молоду дружину. Я дякую Тебе, Господи. І Ти знаєш моє серце. Ти знаєш мої бажання. Ти знаєш все, Господи. Прошу, сьогоднішній день дай їм любов до один до одного. Благослови їх, Господи, духовно, щоб завжди Ти був третім в їхній сім'ї. Боже, щоб Ти був на першому місці. Прошу Тебе, благослови їх фізично, Господи, здоров'ям, діточками. Господи, устрояй їхнє життя тут на землі, Господь, щоб вони любили Тебе, були, Господи, завжди підтримкою один для одного. Господи, Боже мій, Ти знаєш, прошу. Благослови надалі цей день, благослови нас, Господи. Дай нам мудрості, мудро поступати з ними, Господи. Дай нам відпустити їх і благословити, так, Господи, Господь, бо це вже поможи. Окрема сім'я. Господь мій, дай мудрості, я все в Твої руки віддаю. Ти будь прославлений, вічний Бог навіки. Амінь. Амінь. Батько Небесний, я в цей час приставши перед величчю Твоєї святе. Я хочу дякувати Тобі, Господи, за Твоє спасіння, Господи. Алілуя Тобі, Господи. За кров Твою святу, Господи, за алілуя. Нас проливаємо. Алілуя Тобі, слава хвала Тобі, вічний наш Бог. Хвала Тобі. В цей час, Господи, хочу дякувати, Боже, що Ти беріг нашу сім'ю, Боже. Ти беріг моїх дітей, алілуя Тобі. Хвала Тобі. Я вдячний Тобі, Господи, що Ти дав дожити до цього часу, Господи. І пристати перед величчю Твоєї святої, я вам Отче Дух Святий. Я дякую Тобі за все. Я дякую за сина. Боже, Господи, я дякую за Іринку, Господь, що Ти дарував для його, Господи. І в цей час, Господи, хочу дякувати Тобі за все, за гостей, Боже, милощі, алілуя Тобі, слава Тобі, Господь. Нині в цей час, Господи, прошу батьківського благословення, Господи, так як Ти, Господи, чув до цього часу молитву нашу, Господи, до цього часу прошу Тебе, зараз прошу Тебе, Господь, поблагослови. Благослови наших дітей, Господь, благослови Сашка, благослови Іринку, Господи, їхнє життя, щоб завжди, Господи, Дух Святий супроводжував їх надалі, Господь мій, Бог мій. Алілуя Тобі, слава Тобі, Господь. І я прошу Тебе, Господь, щоб Ти був завжди в їх на першому місці, Господь. Благослови їх, Господь, Боже милощі, їхнє життя. Так, дай їм здоров'я, збережи від костостров, Боже милощі. Так, Господи, я молю Тебе, прошу, Господь.
Благослови надалі, Господи, дай їм діточок, Господь. Це їхня утіха буде, Господь, любов до їх, любов друг до друга, Господь, мій Бог, я маю і надію на Тебе, і уповаю на Тебе, Господь, що Ти благословиш їх во всьому, Господи. Благослови, Господи, надалі, Господи. Це служіння благослови наших гостей, всіх поблагослови, а Ти будь прославлений, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Вічний наш Бог, згадившись перед Тобою в цей святковий для нас день, перше всього хочу дякувати Тобі за цей день. Алілуя. Був час, коли Ти подарував для нас донечку, і Ти хранив її, оберігав її до цього часу. Слава Тобі, Боже наш! Алілуя Тобі, Господь! Ісус, ми не маємо можливості бути разом з нашими дітками, Іринкою, Сашою. Але ми маємо можливість їх благословити. Алілуя, слава Тобі. Господь, слава Тобі. Боже, благослови наших дітей, дай, щоб вони любили один одного все своє життя, щоб вони виконували все те, що читалось для їх в Слові Твоєму. Боже, дай, щоб Іринка любила своїх нових батьків, як любила нас. Господь, Ісус, благослови їх. Щоб вони були прикладною сім'єю для окружаючих, пішли для їх здорових, благословених діток. Господь, збудовуй Ти їхню сім'ю, а вони щоб завжди перебували в страсті Твоєму. Боже, і надалі благослови цей день, наш вічний Бог. Амінь. Амінь. Господи Боже наш, приставши при Твоїм святим лицем, хочемо дякувати Тобі за наших діток Іринку і Сашу. Боже, хочу дякувати Тобі за сім'ю, яку Ти послав для нашої доці. Слава Тобі, Господь, що Ти не по моїй заслузі, а по своїй любові до мене благословив наших дітей всім необхідним. Слава Тобі, Господь. Боже, благослови наших діток здоровими дітками, благослови їх благословенням неба, щоб вони були хранимі Тобою, де б вони не будуть. Хай на їх прибуває Твій страх, Боже, благослови їх. Боже, благослови цей день, це весілля і надаль всіх їхнє життя. Тобі нехай буде вічна хвала і подяка, вічний Бог. Амінь. Амінь. Молитва церкви. Молимося. Боже святий, праведний. Боже мій, ми вдячні Тобі, Спасителю добрий, за всі Твої милості, за всі Твої блага, Господи Бог. Я приєднуюсь до молитви, Господи, брата Саші, Ірини. Приєднуюсь до молитви, Господи, батьків. Приєднуюсь до молитви церкви, Господи. І прошу Твого благословіння. Почуй молитву нашу. Нехай прийде Твоя ласка і доброта. І Твоє благословіння на цю нову сім'ю, молоду сім'ю. Перед ними, Господи, дорога невідома для них. Господи, ми не знаємо, кудою Ти їх поведеш. Але я прошу Тебе, Господи, нехай вони завжди будуть в Твоїх руках і під Твоєю охороною, Господи. Я прошу Тебе і молю, благослови, Господи, їхнє начало із цього місця, щоб в їхньому домі завжди були молитви, щоб в їхньому домі завжди читалося Слово Твоє. Господи, коли прийдуть труднощі, щоб вони знали, до кого піднімати свої зори. Боже милосердний, благослови цю сім'ю дітками, здоровими, гарними, послушними, Господи. Благослови Ірину, щоб вона була доброю жінкою, благословенною жінкою. Я прошу Тебе, наділи її мудрістю, здоров'ям, Господи. Коли вона буде сідати за руль, бережи її життя, Господи, від аварій, від всякого недоброго, Господи, бережи, щоб вона була чесною, вірною для свого чоловіка. А також, Господи, благослови Сашу, щоб він в домі своєму був священником. Господи, щоб він був прикладом для дружини, для діток, щоб вони завжди спішили склонятись перед лицем Твоїм.
Господи, що вони радувались один з одним, а коли прийдуть труднощі, щоб вони знали, хто в цьому допоможе. Благослови його в трудах. Господи, фінансами, щоб вони мали достаток, щоб вони ніколи не закривали свої очі від тих, хто буде нуждатися. Господи, благослови його здоров'ям, благослови його мудрістю, благослови його, коли він буде також сідати за руль. Господи, храни від аварій, від всяких увечій, Господи, нехай охрана Твоя і защита буде над ними і в їхньому домі. Господи, щоб вони не забували своїх батьків, дзвонили, заїжджали, щоб вони приносили для них також добре, щоб вони не огорчали їх. Боже мій, благослови все їхнє життя. Господи, ми не знаємо, скільки Ти продлиш життя на цій землі, але я їм бажаю, щоб вони прожили разом в парі до глибокої старості і разом состарилися, щоб вони не бачили, що вони були залишені Тобою. Господи, благослови і на другу частину цього служіння. Нехай Твоє ім'я буде завжди прославлене в цьому, Господи, і в їхньому домі, і в їхній житті. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, вставайте. Хто там принесе подставочку, брать? Хто смілий? Ще трошки ближче. Мені так. Трошки вода. О, дякую. Добре. Ми маємо право, як священнослужителі, благословляти, давати настанову, але ще і ця країна, в якій ми проживаємо, дає право нам розписувати, міняти фамілії. От, і Саша, ти остаєшся на своїй фамілії чи переходиш на її? На своїй. Ірина, готова поміняти свою фамілію? Готова. Давайте. Беріть ручечку, візьміть отут, візьміть отут. Ти на цій нижній. Угу. Хорошо. Давайте ще. Саша, немає expiration day. Ірина також. Це на все ваше життя. Каже Біблія. Я вже трошки далі скажу. Браття, заберіть цю підставочку, занесіть назад. Ну, я так думаю, що ви маєте ще, напевно, і кольця, да? От. Ну, ви знаєте, кольця, які вони не були дорогі чи крепкі, то Біблія каже, що нитка втроє скручена, вона сильніша, ніж кольця. Кольця, буває, не здержують. Але якщо ви маєте, ви можете обмінятися для того, щоб ви мали пам'ятку про те, що ви є чоловік і жінка. Добре, напхай його, щоб не зняв його. От. Все. Ну що ж, ви маєте право, як чоловік і жінка, привітати один одного з днем вашого весілля. Вже як, не як брат-сестра, а вже як чоловік і жінка. Будь ласка.
Отак ти маєш право робити кожен день, і вона так має робити. Кожен день. Ніколи, ніколи не виходьте із дому, не благословляючи один одного. Благословіть, навіть якщо вона буде віддихати. Тихенько поцілуй, скажи, Господи, благослови її. Вона проснеться, вона завжди за тебе помолиться, там, де ти будеш на роботі. Візьміть друг друга за праві ваші руки, так, підніміть трошки вище. Брати і сестри, ви були сьогодні свідками, як створюються сім'ї, християнські сім'ї. Від сьогоднішнього дня, каже Біблія, що Бог сочетав, того чоловік да, не розлучає. Смерть. Тільки одна смерть. Але я вам побажав до глибокої старості прожити. Вже коли постарієте, побачите дітей, внуків, до правнуків доживете. І в свій час ви тоді можете розлучитися. А на сьогоднішній день ми вас об'являємо чоловіком для Ірини, Ірину жінкою для Саші. Сьогоднішнє дня ви є чоловік і жінка на все ваше життя. Хай вас Бог благословить. Ну, поцілуй ще раз. Так, дивися. Маєш право? Добре. Хай Бог благословить. Я тебе, Саша, я дуже радий. Хай стидно буде братям твоїм, я не знаю, де вони сидять, що ти менший, і ти показай їм приклад. Хай Бог благословить, Ірина, тебе теж. Хай Бог благословить. Зараз мають право привітати батьки, які тут, і всі бажаючі також ви маєте право привітати, і потім всі запрошені, ви можете зайти в другий зал. Хай вас Бог всіх благословить.